У Брюсселі в головному офісі НАТО розпочали підбір кандидатур на посаду генерального секретаря Альянсу. Нинішній очільник Єнс Столтенберг покине своє місце за рік у вересні 2022 року. І вже є список потенційних кандидатів, а точніше кандидаток. Колишні президентки Хорватії Колінда Грабар-Кітарович і Литви Даля Грибаускайте, а також поки ще чинна президентка Естонії Керсті Кальюлайт. За 72 роки існування НАТО це перший випадок, коли Альянс може очолити жінка. Ці роки існування НАТО жодного разу не очолювала жінка. І зараз це більше по міжнародним організаціям починають говорити, тому що це ненормально. Повинен бути певний час, якби зміни є в суспільстві, зміни є на інших посадах в НАТО. Можливо, це час і для генерального секретаря. Набагато цікавіше, на думку експертів, країни походження потенційних кандидаток на пост генсека НАТО. НАТО має певні традиції, НАТО має підтверджувати свій статус найпотужнішого військово-політичного блоку світу не лише якимись навчаннями чи якимись заявами, але і інституційними змінами. Якщо зараз Єнс Столтенберг, який другий термін якого закінчується восени наступного року, він колишній прем'єр-міністр Норвегії, то зараз говорять про кандидатку з колишніх соціалістичних країн. Ну, колишня президентка Хорватії – це теж колишня соціалістична країна, ну, колишня Югославія, точно так само, як і Естонія, точно так само, як і Литва. Більше того, західні ЗМІ пишуть, що призначення генсеком НАТО лідерки зі Східної Європи – це ще й важливий сигнал Москві. Це дійсно на Москву може мати достатньо серйозне таке психологічне враження. Сьогодні в Російській Федерації гендерні питання – це прирівнюється до якогось гріха виходнього, але з іншого боку подивитися, як він спілкується з пані Меркель. І все ж таки для Путіна, якщо це сильна людина, якщо це людина, яка знає, як з ним розмовляти, яка може продемонструвати владу, а влада – це те, що Путін поважає, відповідно, то і розмовляють трішки інакше. Але звідси випливає ще важливіше питання. Наскільки кожна з представниць Литви, Естонії та Хорватії дружня до України? І головне, чи допоможе це нам, наприклад, з отриманням бажаного плану дій щодо членства в НАТО? Наприклад, Даля Грибаускайте, яка була президенткою Литви два терміни поспіль з 2009 по 2019 роки, завжди була відвертою прихильницею України. Звичайно, ми розуміємо, що у Далі Грибаускайте Україна буде завжди на порядку денному, що вона дуже підтримує український курс. Зрештою, Керсті Кальюлайт, президентка Естонії з 2016 року і донині, також можна назвати давньою подругою України, яка неодноразово висловлювала свою підтримку нашій країні та невизнання анексованого Росією українського Криму. Вона більш обережна в своїх заявах іноді. Тобто, з одного боку, Естонія як держава завжди займає повністю проукраїнську позицію. З іншого боку, естонська очільниця приїздила й до Москви, вона намагалася говорити з російським президентом, тобто це може бути більш така зважена позиція, намагання балансувати. В принципі, чимось схоже на сьогоднішню позицію є наступна. Та на думку експертів, нині найбільша перевага у колишньої очільниці Хорватії Грабар-Кітарович. Вона була першою жінкою-президентом країни з 2015 по 2020 роки. Більше того, вона вже має досвід роботи у штаб-квартирі НАТО. Вона може сподобатися багатьом набагато більше, тому що вона знає НАТО, вона там працювала сама, тобто в неї є досвід, вона розуміє, як працює ця система. І Хорватія все ж таки не сприймається настільки відверто проукраїнською, як більшість балтійських країн або Східної Європи. Тобто вона може сподобатися і новим балканським країнам, і Південній Європі, які будуть вважати, що вона краще зрозуміє виклики з Середземномор'я, що не буде перекосу тільки до Російської Федерації. Звичайно, від особистості на цій посаді залежатиме дуже багато, але набагато більше залежить від самої України, кажуть експерти. Тож розраховувати на конкретного генсекретаря не варто. Тут теж треба розуміти і не створювати для себе зайві ілюзії з приводу того, що от якщо
вони стануть генеральними секретарками Альянсу, то зразу НАТО розвернеться до України. Ні, бо в НАТО рішення ухвалюється консенсусом. Тут можна говорити про те, що власне Брюсселі і вся інфраструктура самого Альянсу керівна, вона може бути більш розгорнута в бік України, але не варто говорити про те, що політика НАТО щодо України суттєво зміниться. Рішення про надання ПДЧ ухвалюється консенсусом всіх країн. Тобто генеральний секретар може сприяти ухваленню цьому рішення, але не забезпечити одноосібне ухвалення. Тобто, якою проукраїнською не була майбутня генеральна секретарка НАТО, одна з 30 країн-членів Альянсу може мати свої політичні чи бізнес-інтереси. Єнс Столтенберг дуже проукраїнськи налаштований. Ми не можемо його запідозрити в проросійських настроях навіть на 1%. Але ми бачимо, що він не може подолати вето, яке Угорщина накладає на зустрічі комісії Україна-НАТО на найвищому рівні. Тобто не завжди від особистої позиції генерального секретаря залежить дії по відношенню до України або до Російської Федерації. Зрештою, за словами експертів, усе залежить лише від нас. Більше того, навіть є з чого починати. Україні в першу чергу потрібно забезпечити призначення посла при НАТО. У нас говорив міністр закордонних справ про те, що цим послом має стати жінка. Не знаю, хто конкретно, але там говорили про колишню представницю України в Великій Британії Наталю Галібаренко. Не знаю, хто буде, але в будь-якому випадку призначення жінки посла України при НАТО отримує додатковий сенс, якщо хочете, додаткову політичну вартість. Україні варто було б взяти приклад з європейців, адже ми значно відстаємо у питанні гендерної рівності. І якщо у місцевому самоврядуванні ситуація після виборів покращилася, і у міських радах майже паритет – 47% жінок до 53% чоловіків, то у Верховній Раді жінки складають всього лише 21%. Призначення жінок-професіоналів на ключові посади – це чіткий сигнал світові про великий цивілізаційний крок. І краще б Україні встигнути зловити хоча б цю хвилю прогресу.